Протягом першого півріччя 2018 року працівники юстиції зареєстрували майже 7 тисяч актів про народження, 3228 актів про шлюб та 194 про розірвання шлюбу. Боролися працівники юстиції з недобросовісними роботодавцями, боржниками. Кількість виконаних рішень органами ДВС складала 9844 виконавчих документів на суму більше, ніж 105 мільйонів гривень. Органами державної виконавчої служби було стягнуто 36 мільйонів 85 тисяч 787 гривень аліментів. Кошти отримали більше 12 тисяч дітей. З недобросовісних роботодавців заборгованості заробітної плати на загальну суму 307 тисяч 371 гривень. Більше 11 мільйонів гривень стягнули органи державної виконавчої служби. Говорили про основну роботу управління державної реєстрації. За результатами цих перевірок було визнано роботу як добре 8 приватних нотаріусів, 28 приватних нотаріусів та 5 державних нотконтор як задовільно та 2 приватних нотаріусів як незадовільно. Було розглянуто 44 звернення, 19 скарг та 25 заяв на дії нотаріусів. Щодо пілотних проєктів, які запровадили органи юстиції роками раніше, то кажуть, успішно справляються. Так, до прикладу, програмою «Шлюб за добу» за півріччя скористалося 257 громадян. У рамках проєкту «Я маю право» здійснено 170 консультацій громадян. Було прийнято рішення і видано доручення громадянам. Понад 900 осіб отримали таку безоплатну вторинну правову допомогу. Наші адвокати, які працюють із центром, це 112 адвокатів, які уклали контракти з нашими центрами, з місцевими, з регіональним на теперішній час, представляли інтереси наших громадян у судах, а також це робили наші юристи. До безкоштовних юристів юстиції звернулося понад 7 тисяч громадян. На цьому робота не завершена. Закарпатцям варто пам'ятати, в області працюють 3 бюро з надання безоплатної правової допомоги, що надають як первинну, так і вторинну юридичну допомогу.